Йоми, мені ж дуже страшно. Від самісінького початку львівського відбору Дмитро ніяк не звикне бути в центрі уваги. Камери сюди поставили, що треба. Ми привітали дуже велика кількість людей. Я не знаю, ти їм сказав? Пташка тобі сказала? Зараз я знаю, що в мене день народження, але якось цього не відчуваю. Не знаю, я просто весь, думки мої направлені на те, щоб добре виступити. Я от собі уявляю, блін, а от я колись так теж можу, можливо, мені вдасться там заспівати з тими зірками, яких запрошує X-Factor. Це суперовська можливість. Я дуже хочу, але так сталося закон підлості, що їхав в поїзді, кондиціонер. Ангіна? Воспаління? Ну, і нічого ж температура. Все буде добре. Добрий день. Добрий. Як зовут? Я Діма Хвостенко зі Львова, і сьогодні мені 17. Сьогодні? Сьогодні. Поздравляю. Дякую. З днем рождения, всего тебе хорошего. Пусть все твои мечты сбываются. Моя мрія? Отримати 24 так. Чотири? Навіть три тебе не влаштує? 30 теж буде космос. Що будеш пити? Хотів заспівати «Rise like a Phoenix» Кончіта Вюрст. Ти перший. Це цікаво буде послухати в твоєму сповненні. Давай. Добре, дякую.